Доброго раночку усім, хто до нас приєднався. Доброго раночку усім, хто з самого початку разом із нами. Доброго раночку усім, хто не разом із нами. Ми сьогодні говоримо багато про друзів. Друзі, да? Так? Про друзів. І якщо раптом ви з другом, з молодим другом, учні школи і хочете приємно і корисно проводити свій час, чому вам не зайнятися шкільним підприємництвом? Саме тому у нас сьогодні в гостях Олена Солоїд, тренерка соціального шкільного підприємництва, і Артур Дубінін, студент Вінницького технічного ліцею. Доброго. Але перед тим, як ми почнемо спілкуватися з нашими гостями, покажемо невеличкий сюжетик для наших телеглядачів, щоб розкрити тему шкільного підприємництва. Шкільне соціальне підприємництво – це проект, що дозволяє учням розвивати підприємницькі навички та фінансову грамотність. Юні бізнесмени реалізовують свої стартапи, вчаться заробляти гроші і втілюють мрії у життя. За словами експертів, соцпідприємництво – це трендовий напрямок, який буде динамічно розвиватись найближчі 10 років. Так, побачили майже, як працюєте ви. Тепер хочемо трішки більше детально дізнатися, що ж це за таке цікаве шкільне соціальне підприємництво. Ну, соціальне шкільне підприємництво має три складові. По-перше, соціальне, тому що вирішує певні соціальні проблеми. По-друге, шкільне, тому що підприємцями є учні шкіл, і підприємства створюються на базі навчальних закладів. Ну і підприємство, тому що, ну, по суті, це прототип реального дорослого підприємства, де учні можуть вчитися підприємницьким навичкам, вже сказали, фінансовій грамотності, розвивати свої навички комунікації, розвивати навички роботи в команді і багато-багато чого іншого. І як давно в Вінниці таке чудо існує? Як давно цей проект діє? Ну, насправді, взагалі, в Україні не так давно почало розвиватися соціальне шкільне підприємство. Прийшло воно до нас з Америки, з Німеччини, там вже розвивається давно, є багато прикладів шкільних фірм у нас, в Україні. Ну, в Вінниці, зокрема, напевно, з минулого року почало розвиватися соціальне шкільне підприємництво. Є багато класних проєктів, до яких ми долучаємося і в рамках яких засновуються шкільні стартапи. Ну, і з 2020 року наша Вінниця розробила і впровадила програму підтримки соціального підприємництва, в тому числі і шкільного. Тому у нас в Вінниці зараз реалізується проєкт «Майстерня соціальних шкільних стартапів» за підтримки Вінницької міської ради, де вінницькі школярі мають змогу навчатися соціальному шкільному підприємництву і не просто навчатися, а засновувати власні шкільні стартапи. Клас. А скільки шкіл вже беруть участь у майстерні шкільних стартапів? І це тільки вінницькі школи, чи, можливо, вся область долучається? Ну, у нас в даному проєкті тільки вінницькі школи, і наразі зараз навчаються три школи вінницькі. Це 33-я школа, 8-ма школа і Вінницький хуторський ліцей. Але у нас вже є успішні приклади шкільних підприємств, які є в вінницьких школах і в школах Вінницької області. Ну, зокрема, це Вінницький технічний ліцей, який засновує своє шкільне підприємство. У нас є шкільне підприємство «Екограс», яке відкрила Стадницька гімназія. Вони вирощують мікрогрін і продають його. І у нас є Браславська спеціалізована школа, яка дає другий шанс старим речам і з використаної тканини виробляє екошопери. Круто. А чекай. Хотіла запитати Артура. Розкажи нам, будь ласка, яким підприємством ви займаєтеся у ліцеї? Наша команда ліцеїстів якраз таки взялася за ідею реалізації студії, фото-відеостудії, яка б могла надавати цим молодим креативним справді людям можливість створювати різні соціальні ролики, соціальну рекламу, соціальні фото, відео, виставки і тому подібні речі, які насправді творилися і раніше, однак для того, щоб справді дати простір всім бажанням і креативним ідеям наших ліцеїстів, ми вирішили реалізувати саме такий проект. Артур, а як з'явилась ідея реалізувати цей проект? Ну, звідки взялась вона? І що ви вже встигли реалізувати? Це вже повністю працюючий стартап? Насправді ідея виникла про створення фотостудії сама, коли виникла потреба в ній. Оскільки креативні ліцеїсти існують, вони справді вчаться в технічному ліцеї, такий заклад існує. Просто
буває, їх потрібно об'єднати між собою, і аби далі розвиватися, їм потрібно якесь підґрунтя в виді тої самої фотостудії, де б вони могли брати обладнання, де б вони могли реалізовувати свої креативні ідеї, де б вони могли збиратися, обговорювати, монтувати, фотографувати і тому подібні речі. Тому потреба була з самого початку. Тобто, якщо є попит, то буде і пропозиція. Так, да, звісно, звісно. Скільки років вже вдалося змонтувати, так? Чи вже вони вийшли в люди? Перепрошую. Ну, тобто ви кажете про те, що у вас студія, так, де ви знімаєте соціальні ролики. Чи вдалося вам вже змонтувати декілька роликів, і чи вони вже вийшли в люди, чи ви ще над цим працюєте? Насправді вже є продукти нашої фотостудії, скажімо так. Однак вони були створені ще не на базі фотостудії. Uh-huh. Ми працювали над цим ще раніше, однак зараз ми якраз таки всі свої зусилля направляємо на те, щоб обладнати саме приміщення для таких проєктів. Тобто студія ще на стадії розробки? Так. А який контент планується знімати? Це буде лише соціальний контент, чи можливо там можна буде якісь ролики знімати іншого характеру? Насправді, креативність ліцеїстів дуже важко обуздати. Вона справді може виходити за будь-які межі. В цілях якогось креативного та мистецького розвитку там будуть створюватися дуже різний контент. Однак основним напрямком буде якраз таке створення короткометражних фільмів або ж короткої реклами для висвітлення якихось таких проблем, які стосуються лише підлітків, аби вони могли висвітити це саме так, як вони бачать, як режисери молоді. Соціально супер, так. Розкажіть, будь ласка, чи мають дохід саме ось такі юні бізнесмени, чи працюють вони над цим? Мають дохід, тому що мають продажі. І, по суті, продажі – це є такий уже фінальний етап цього підприємницького циклу. Але основна мета соціального шкільного підприємництва – це навчання школярів і набуття ними досвіду. Тобто дохід, прибутки – це є вже таке другорядне. Проте свій дохід спрямовують наші школярі теж на певні соціальні потреби, от як Вінницький технічний ліцей планує частину доходу витрачати на створення соціального контенту, соціальних відеороликів. Наприклад, якщо ми беремо Братславську спеціалізовану школу, у них є бізнес-складова, вони виробляють, продають свою продукцію, хоча вона теж є соціально важливою, адже має екологічну цінність, так? Екошопери, вони звільняють від поліетилену тих, хто купляє їх. Але, крім того, вони ще частину грошей направляють на благодійність і на розвиток шкільного хабу, де вони проводять вільний час. Так. Якщо брати шкільне підприємство «Екограс», то вони планують на базі школи створити сортувальну станцію. Це Стадницька гімназія, ми всі знаємо, що у Стадниці є така проблема, да, сміттєзвалище, і вони активно працюють в напрямку розвитку екологічної свідомості своєї громади. Ну, молодці, молодці, реально це вражає і надихає. Тобто молодь така зараз сучасна і розуміє проблеми, які є в Україні, взагалі в кожному місті. Да? Це реально дуже круто. І це, тобто, добровільно діти приходять зі своєю ідеєю, і потім ви допомагаєте її втілити в життя, чи є певна задача, і там оголошується конкурс, і діти починають долучатися? Ну, дивіться, от, наприклад, це дуже індивідуально. От в Братславській спеціалізованій школі у них вже була своя ідея. А якщо брати Вінницький технічний ліцей, у них теж була ідея, да, створити фотостудію. А от в Стадницькій гімназії ми прийшли з пропозицією взяти участь у проєкті, вони погодилися, і в рамках навчання, в рамках тренінгів учні згенерували цю ідею. Ідей було дуже багато, ідеї різноманітні. Вони хотіли і випічку робити, і була ідея створити контактний зоопарк на базі школи. І серед ідей якраз було вирощення мікрозелені. Учні разом з вчителями на тренінгах аналізували ці ідеї на їх реалістичність, аналізували ресурси, які є в школі і в громаді для того, щоб ці ідеї реалізувати. І ось вони обрали для себе ідею вирощення мікрогріну. Тобто кожного по-різному, да, але головне, щоб ідея не залишилась на рівні мрії, а втілювалася в життя. І я думаю, що якраз соціальне шкільне підприємництво допомагає мрії втілювати в життя так, і ідеї реалізувати. Дітям так в майбутньому, тому що це теж розвиває певні навички. На вашу думку, наскільки це взагалі є плюсом для дітей в такому віці? І чи стануть вони реальними бізнесменами після такого досвіду?
Ну, ви знаєте, тут плюсів надзвичайно багато, бо це реально дуже крута тема. І насправді в шкільних таких підприємствах учні можуть спробувати себе в різних ролях і в різних професіях, тому що вони можуть спробувати себе в ролі маркетолога, в ролі директора, в ролі фінансиста, бухгалтера. І насправді зрозуміти взагалі для себе, чи хочуть вони бути бізнесменами і підприємцями, тому що ну не всім бути підприємцями, але навички, які вони здобудуть і розвинуть, вони реально в житті в будь-якій сфері знадобляться. Так, ну тепер скажіть дітям, так, або їхнім батькам, куди їм потрібно звертатися, якщо реально у них є креативні ідеї, вони готові до праці, що їм потрібно робити? На сьогоднішній день є багато класних можливостей, тому що з 2020 року навчальний курс соціального шкільного підприємництва затверджений на рівні Міністерства освіти. І кожна школа може впровадити такий курс в себе, в навчання. Тобто кожна школа може навчатися і створювати свої шкільні підприємства. Крім того, є наша громадська організація «Освітній простір 2.0», яка допомагає школам, якщо вони хочуть впровадити курс і реалізувати шкільне підприємництво в своєму закладі освіти. Звертайтеся до нас, будемо раді допомогти. На рівні міської ради підтримуються такі проекти, тому що у нас реалізується програма підтримки соціального підприємництва. Головне – бажання. Можливостей є дуже багато. Є онлайн-курси для вчителів, онлайн-курси для учнів. Є курс, про який я вже розказувала. Впроваджуйте, допоможемо, звертайтеся. Так, ну Артур, ти наостанок побажай нашим вінничанам поділися своїми вже навичками, що ти вмієш, і скажи, чому варто їм ось реалізовувати свої мрії? Я хочу сказати, що в першу чергу я вдячний за те, що є такі організації, такі громади, які допомагають справді розвиватися підліткам, молоді взагалом нашої вінницької громади. І немаловажливим як також те, щоб саме бажання зсередини підтримувало також свою ідею, оскільки благо є можливості, є люди, які зацікавлені в моєму, вашому розвитку. І важливо бути також зацікавлені в цьому, оскільки можливостей є дуже багато. Дякуємо, Артуру, і дякуємо за таку вичерпну інформацію. Друзі, усі, хто чув цю інформацію, мерщіть, телефонуйте своїм друзям, знайомим, сусідам, у кого є учні, у кого є діти шкільного віку, нехай вони долучаються і стають досвідченими бізнесменами в майбутньому.